партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Сьогоднішня дата, 15 вересня, пов'язана з багатьма визначними подіями. Зокрема, у 1857 році Джейн Пірпонт з Бостона отримала права на пісню «Джінгл Беллс». Ця різдвяна пісенька була написана для вистави у недільній школі, а вже сьогодні без неї не обходиться жодне різдвяне святкування. До зими ще далеко, а якою буде погода сьогодні, дізнаємось за мить. Вітаю, мене звати Едік. Я хочу вам прочитати прогноз погоди на 15 вересня. По області буде хмарно з проясненнями, місцями невеликі короткочасні дощі, вітер з поривами 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів, вдень 14-19 градусів тепла. Прогноз погоди по місту на 15 вересня. 15 вересня буде хмарно з проясненнями, місцями невеликі короткочасні дощі, вітер з поривами 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 5-10 градусів, вдень 14-19 градусів тепла. Ось такою буде погода 15 вересня. Менше буденності і більше яскравих і теплих днів. Зустрінемось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.